У дитини має бути батько, що скажуть люди та інше. Фахівці розповідають, жінки здебільшого живуть стереотипами, тому мовчать про домашнє насильство. Так, лише за минулий рік до поліції надійшло майже 250 тисяч заяв від постраждалих в Україні. Але насправді ці цифри не об'єктивні, бо багато жінок воліють мовчати про насильство у родині. У Рівному обговорили, як покращити психологічну допомогу жінкам. Подробиці далі. Навчити жінок не мовчати про домашнє насилля та покращити роботу психологів у тергромадах Рівненщини. Саме це завдання поставили перед собою організатори відповідного проєкту. Одним з етапів був аналіз роботи психологів на місцях, бо не усі вони вміють працювати з жінками, які постраждали від домашнього та гендерного насильства. Люди, які не готові працювати з дорослим населенням і ще, наприклад, з тими травмами, які пов'язані із війною в Україні, тому що рівень агресії взагалі в суспільстві підвищений, і проявів насильства, і домашнього насильства, і гендерно зумовленого насильства побільшало. Відтак вирішили провести відповідні тренінги серед психологів у громадах нашого регіону. Особливу увагу акцентували на селах. Ми задіяли 16 громад спеціалістів, психологів, яких навчали саме в роботі і підтримці психологічної саме таких жінок, які страждають домашнього насильства. Ну, якщо взяти, що жінка у вразливому стані знаходиться, то їй необхідна підтримка. Координаторка проєкту Тетяна Мельник зізнається, жінки здебільшого живуть стереотипами, відтак і мовчать про домашнє насильство. Впевнена, необхідно розробляти цілий комплекс програм протидії різним видам насильства. Кількість звернень дуже різна. В деяких громадах це сотні, в деяких громадах десятки, а в деяких громадах одиниці. І якраз відслідковується закономірність, там, де немає програми, де немає чіткого плану на подолання проблеми, там і менше звернень. Тобто тут потрібно думати про те, щоб органи місцевого самоврядування організовували цю роботу більш серйозно і більш конкретно, щоб координаційні ради, які реально створені в громадах, щоб вони працювали, свої функції виконували. Організатори також проводять інформаційну кампанію з протидії домашньому насильству з акцентом на необхідності отримання постраждалими психологічної допомоги та інформуванням про заклади допомоги у громадах. Нагадаємо, за офіційними даними Нацполіції України, у 2022 році надійшло понад 244 тисячі звернення з приводу фактів домашнього насильства, що є на 40% більше, ніж у попередньому році. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.